А тим часом президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв скликав екстрене засідання Ради безпеки через ситуацію в Росії. Про це повідомляють на офіційному сайті президента. На зустрічі були прем'єр-міністри, силовики та глава Міністерства закордонних справ цієї країни. Ну і хоча вчора Казахстан прокоментував, що переворот – це внутрішня справа Росії, сьогодні Токаєв розповів, що в телефонній розмові з Володимиром Путіним підтримав заходи російської влади щодо наведення конституційного порядку та забезпечення безпеки. Під час засідання наголошено на необхідності забезпечення фінансово-економічної стабільності в Казахстані, а також безпеки громадян. Президент дав доручення керівникам усіх відомств бути готовими до реагування на можливі загрози і кризові ситуації.